Центр комплектації фасадів «Графіт». Виконує роботи по монтажу системи утеплення, реставрації, оздобленню та декоруванню фасадів. Здійснюємо продаж будівельних матеріалів. Пінопласт, вата, клей, штукатурка та розхідні матеріали. Ми є офіційним та єдиним в регіоні представником компаній «Капарол» та «ФТС». Маємо виставку продукції, склад з товарами і тонувальну студію. Клієнт має можливість вибору системи утеплення, ознайомлення із варіантами оздоблення. Також на місці можна обрати колір через спеціалізоване програмне забезпечення. Виконуємо роботи по всьому регіону. Дрогобич, Стрий, Трускавець, Львів. Наша адреса – місто Дрогобич, вулиця Лесь Українки, 24. Телефон 098 585 1108.